Доброго вечора, 9 жовтня, середа, на календарі, в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску розповімо про таке. Підпал будинку, помста чи випадковість? Громадський бюджет Тячівської ОТГ 2020, конкурс проєктів. Засніжені гори, зима наступає. Змагання сильних духом, емоцій та результати. У щорічному рейтингу конкурентоспроможності Всесвітнього економічного форуму Україна посіла 85-те місце із 141-го. У 2018 році Україна посідала 83-те місце із 140. Про це йдеться у доповіді Всесвітнього економічного форуму. Зазначається, що за рівнем державних інститутів Україна посідає 104-те місце, минулого року – 110-те, за інфраструктурою – на 57-му місці, як і минулого року. За рівнем провадження технологій – на 78-му місці було 77-ме. Водночас за макроекономічною стабільністю Україна посідає 133-те місце, було 131-ше. Рівень охорони здоров'я – 101-ше місце, було 94-те. Рівень освіти – 44-те місце, було 46-те. Ринок товарів – 57-ме місце, було 73-те. По ринку праці Україна посіла 59-те місце, було 66-те. Фінансовій системі – 136-те місце, було 117-те. Обсягом ринку – 47-ме місце. Динаміці бізнесу – 85-те місце, було 86-те. І здатності до інновацій – 60-те, було 58-ме. Лідером рейтингу 2019 року став Сінгапур, друге місце посіли США, третє – Гонконг. У п'ятірку також увійшли Нідерланди та Швейцарія. В Ужгороді вночі горів будинок. На місце пожежі прибули рятувальники, які погасили вогонь доволі оперативно. Згодом стало відомо, що у будинку проживає лікарка Вікторія Пантьо, яку було призначено на посаду головного лікаря пологового будинку. Власники переконані, що це підпал. Подробиці інциденту у сюжеті моїх колег. Загорівся третій поверх будинку сім'ї Пантьо на вулиці Щедріна, 50 в Ужгороді приблизно о 23-й годині. Дружина та донька вже відпочивали у спальнях якраз під горищем, де виникла пожежа. Чоловік самотужки намагався загасити вогонь. Спочатку спрацювала сигналізація. Я спустився подивитися, що сталося. Тут відбувся вибух на горищі, від якого дружина і донька підскочили з ліжок, вони вже відпочивали, і відповідно мене покликали, а я, знаходячись тут, після підпалів автомобілів, я вже маю завжди вогнегасник на підхваті, підхватив вогнегасник, спробував загасити полум'я. Сам собі надавав допомогу з опіками, які другого-третього ступеню. Рятувальники оперативно відреагували на повідомлення про пожежу, яке надійшло о 23.01. Три автівки з понад десятком вогнеборців, 14-ї та 15-ї пожежних частин прибули на місце пригоди. Викликано також бригаду швидкої, але від госпіталізації власник помешкання відмовився. О 23.36 пожежу на площі 40 квадратних метрів вогнеборцям вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до близько опівночі. Вогонь пошкодив близько 30 квадратних метрів покриття, 40 квадратних метрів перекриття будівлі і частково мансардний поверх і речі домашнього вжитку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група для з'ясування обставин пригоди. З приводу, власне, причин займання, то зі слів пожежників йде мова саме про несправність димаря. Проте правоохоронці наразі проводять додатковий огляд, в ході якого буде встановлено, чи мав місце там людський фактор, чи ні. У випадку, якщо буде визначено, що там є підстави вважати, що це є злочином, тобто підпалом, тоді відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проте поки що про це не йдеться. Родина Пантьо переконана, що пожежа – спланована акція, варто додати, вже не перша. Дві їхні автівки підпалили у березні-квітні цього року. Нагадаємо, Вікторію Пантьо, яка виграла конкурс на посаду директора Ужгородського пологового будинку, досі не призначили. В Ужгородській міській раді мотивують недостатністю стажу роботи. Кілька акцій непокори колектив медзакладу вже влаштовував. Люди кажуть, у мера міста на цю посаду своя людина. Побачила, відповідно, розлиту якусь рідину на горищі, яка явно після вибуху досить серйозно палала, навіює на думку, що це не просте співпадіння, а це є, враховуючи всі наші, скажімо, історії з березня місяця, з підпалами однієї машини, потім іншої машини, потім конкурс на посаду пологового, який незаконно відмінили, і сьогодні, відповідно, має відбутися суд, який однозначно влада міста не виграє. Це є
помста за нашу нескорюваність. І родина Панцьо, і колектив пологового будинку будуть надалі відстоювати свою позицію у правовому полі. Варто додати, за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Дана кваліфікація визначена у зв'язку з виникненням резонансу навколо події. Для встановлення остаточних причин пожежі призначать експертизи. Одразу після того, як стало відомо про ймовірний підпал, до правоохоронців з вимогою чесного та оперативного розслідування публічно звернувся і народний депутат Роберт Горват. Сьогодні по обіді парламентар записав відеозвернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Закарпатський апеляційний суд розглянув апеляційну заяву прокуратури Закарпатської області щодо перегляду суми застави щодо одного з основних із 9 наркоторговців Андрія Науменка, затриманого під час масштабної спецоперації силовиків в Ужгороді. Суд, зокрема, заслухав пояснення підозрюваного Андрія Науменка, також відомого в кримінальному світі як Зона, який вже засуджений вироком місцевого суду по іншому аналогічному факту позбуту наркотиків до 7 років позбавлення волі. Однак наразі оскаржує цей вирок в цьому ж апеляційному суді. Апеляційна колегія суддів вирішила змінити розмір застави всього до 150 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, тобто із 125 тисяч до 288 тисяч гривень. До слова, звинувачений вже вніс заставу і перебуває на волі. Прокуратура наполягала на збільшенні застави до близько 1 мільйона гривень. І для громадськості не зрозуміла позиція апеляційного суду, оскільки щодо деяких фігурантів цей же суд збільшував заставу до 500 000 гривень, а тут лише практично у два рази. На судове засідання прийшов і голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко, якого раніше запросили на слухання учасники антинаркотичного протесту, які зареєстрували відповідне звернення в ОДА після пікету Ужгородського міськрайонного суду. 20 вересня стартував конкурс проєктів «Громадський бюджет Тячівської ОТГ-2020». Це можливість кожного жителя громади долучитися до використання бюджетних коштів, просто запропонувавши план, реалізація якого покращить життя ОТГ. Більше про конкурс у сюжеті далі. Покращити життя в своєму населеному пункті може кожен. Для цього достатньо знати як. Можна, до прикладу, написати проєкт і реалізувати його в рамках громадського бюджету. Що це таке? Громадський бюджет – це залучення жителів громади до використання бюджетних коштів. Є ідея, яка позитивно вплине на життя громади, подавай на конкурс, і якщо виграєш, саме твій задум втілять в життя. Людина, яка подає проєкт, вона повинна зібрати біля 20 підписів. Зібрала підпис, подає проєкт. Координаційна рада розглядає, які проєкти можливо реалізувати, які проєкти є, ну, дивиться по конкурсу, який проєкт проходить. Затверджує всі проєкти незалежно 10, 15, 20. І потім у нас буде певний час, де вже наші жителі громади, вони зможуть голосувати. Інформацію про всі необхідні умови, документи та терміни знайти нескладно. Всі документи, всі заявки можна знайти на офіційній сторінці громадського бюджету Тячівської ОТГ. Відповідно, автори проєктів можуть ознайомитись також там із потрібними документами, які треба подати, і надати свої проєктні заявки, зареєструватися. Цьогоріч до реалізації громадського бюджету вирішили залучити і школярів. Це й не дивно, адже молодь більш прогресивна і ініціативніша. Старшокласники дуже прогресивно мислячі українці. Вони багато читають, багато їздять, дивляться навколо і, звичайно, люблячи своє місто, вони хочуть зробити його кращим. Члени координаційної ради громадського бюджету Тячівської ОТГ зізнаються, що чимало ідей, поданих якраз школярами, їх неабияк здивували. Один із найцікавіших, який нас здивував, це була, ми назвали поки що проєкт «Смарт-лавка», тобто запропонували в місті поставити лавку, яка з сонячними батареями, на ній сидиш, вона заряджається і має розетки, ти можеш зарядити свій гаджет. Подавали ще такий дуже цікавий проєкт, як фонтан в місті Тячіва, але питний фонтанчик, тобто це можна зробити не тільки в місті Тячіва. Прийом проєктів триватиме до 12 жовтня включно, тож кожен житель ОТГ має можливість долучитися. До речі, такий конкурс в Тячівській громаді проводять вдруге. Минулоріч завдяки громадським ініціативам вдалося розробити велотуристичний маршрут «Панорама Тячів», який вже успішно реалізований.
Відтепер українці під час наймання на роботу не зобов'язані подавати роботодавцю свою трудову книжку. Український уряд 9 жовтня запускає в дію законопроект і акти, які скасують обов'язкову наявність трудових книжок. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Дмитро Дубілет. За його словами, інформація про трудовий стаж усіх громадян від 2000 року міститься в електронних реєстрах держави, а ті, хто мають стаж до 2000 року, зможуть самостійно або через роботодавця занести ці дані до Є-реєстру. Міністр зауважив, що нині така інформація вже використовується під час розрахунку пенсій чи інших соціальних виплат. Крім того, Дубілет зазначив, що електронні документи з інформацією про стаж роботи українці зможуть знайти і отримати у мережі. Для цього потрібно скористатися електронним цифровим підписом. Саме такий документ, каже міністр, можуть вимагати роботодавці, щоб перевірити стаж своїх претендентів. Водночас роботодавці зможуть переконатися у тому, що поданий документ є справжнім за допомогою QR-коду, який буде автоматично накладатися на ці документи. Словацька поліція у співпраці з податківцями та інспекцією праці минулого тижня провела рейд із виявлення нелегальних працівників-іноземців. Результат – 17 депортованих осіб із забороною на в'їзд до Європейського Союзу на один рік. Поліцейський рейд відбувся на приватній фірмі у місті Мадуні, це Тернавський край. Було перевірено документи у 16 громадян України та одного громадянина Грузії. Виявлено, що зазначені особи здійснювали трудову діяльність без відповідного дозволу та дозволу на проживання із метою працевлаштування на території Словаччини. Всім виявленим іноземцям було пред'явлено рішення про адміністративне порушення, яке встановлює заборону на в'їзд на територію Словацької Республіки та країн-членів ЄС строком на один рік. Їм було надано 15 днів для повернення додому, також було накладено штраф у розмірі 540 євро за порушення, пов'язані з працевлаштуванням іноземців. Подібні перевірки відбувалися у Братиславі та Нітранському краї. На Закарпатті затримали без документів двох гостей із Шрі-Ланки. Громадяни Шрі-Ланки розповіли, що їдуть в Італію, проте не мали при собі жодних документів. Їх було доставлено до відділу прикордонної служби Соломонова, де вже з'ясовують обставини правопорушення та притягнуть їх до відповідальності. Їх дії підпадають під ознаки правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 204.1. Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, пишуть прикордонники. Податківці Закарпаття вилучили майже 17 тисяч пачок цигарок, завезених із-за кордону. Тютюн, завезений в Україну поза митним контролем, вилучили в рамках проведення операції «Акциз-2019». У прес-службі ДФС України розповідають, що в рамках проведення заходів із незаконного обігу вилучили 16 тисяч 650 пачок цигарок без марок акцизного податку України, 7 450 пачок з яких були обклеєні марками акцизного податку Білорусі. Правоохоронці встановили, що на території України здійснювалося ввезення цигарок поза межами пропускних пунктів. Наразі ведеться розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Два ДТП, одна вулиця. В Ужгороді два авто поцілувалися, а одне збило пішохода. Відео опублікували очевидці у мережі Facebook. Обидві ДТП сталися в обласному центрі на вулиці Минайській. Одне трапилося поблизу П'яного базару, там ВАЗ не врахував безпечної дистанції і врізався у Шкода. Куди більш серйозна ДТП на тій же вулиці поблизу магазину Сільпо. Там автомобіль Volvo збив пішохода. На місці події працювали правоохоронці та медики. Наразі усі деталі ДТП встановлюються. В Ужгороді безслідно зник 35-річний чоловік. Як розповідає Наталія Рушко, ужгородець Юрій Володимирович Лангаза 1984 року народження зник 8 вересня. Наразі пошуком хлопця зайнялася поліція, однак Наталія просить небайдужих допомогти розшукати чоловіка. Востаннє зниклого бачили у перших числах вересня в центрі недалеко від магазину «Кобзар». Якщо комусь відомо про місце перебування чоловіка, повідомляйте у Фейсбуці користувачці Лані Лангазо. 85-річного чоловіка розшукали. Вчора, 8 жовтня, близько 16-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення від Ужгородки 1973 року народження, що її батько вийшов із дачного будинку у ліс і тривалий час не повертався додому. Був одягнений у спортивні штани, сорочку у клітинку та чорну кепку. Батько, як виявилося, хворів, і тому в неї були опасіння того, що він може десь загубитися в лісі і не повернутися. Була направлена слідчо-оперативна група на місце події, і також у складі слідчо-оперативної групи був направлений наш інспектор-кінолог з службовою собакою по кличці Мухтар. Проробивши слід, собака взяла слід і привела до місця, де знаходився в кущах цей громадянин. Чоловік був переляканий та шокований подією, але стан його задовільний. Команда кінологів разом з собакою на прізвисько Мухтар спрацювали оперативно і доставили постраждалого додому. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
На Закарпатті 35 прикордонників стали донорами крові. Військовослужбовці Чопського загону вже традиційно здали кров для важкохворих. Прикордонники відгукнулися на заклик Закарпатської обласної станції переливання крові про допомогу. Забір крові проводили у загоні, де виїзна бригада зі станції розгорнула донорський пункт. Майже до півлітра крові пожертвував кожен із бійців. Взамін прикордонники отримали гарячий чай та солодку випічку. Днями в Україні відчутно похолодало, особливо у гірських районах. Карпати вкрило першим снігом. Чи готові до такого різкого перепаду температури закарпатці? Чи вже опалюють хати та чим саме? Про це більше у сюжеті. Днями в гірських районах Закарпаття випав сніг, а температура повітря вночі подекуди опустилася до 8 градусів морозу. До слова, у деяких селах та селищах Тячівського району навіть не проведене газове опалення, тому тут отоплюються виключно дровами. Ми опалюємо, у нас так заведено у горах, що ми опалюємо у своїх домівках і у громадських, у школі, у лікарні, у садіку, в залежності від температурного режиму ззовні. От у мене тепер цього року пішов внук, вони вже в школі опалюють. Дровами. Чому саме дровами? Нема в нас ні газу, ні нич. Жителі Усть-Чорної вже почали отоплювати хати. А щодо ціни на дрова, то кажуть, дорого. Дорого, дуже дорого. Коли хижа велика, дітей багато треба топити, у нас холодно 6 місяців, по 2 машини треба на рік. Дуже дорого. 6 тисяч в середньому, більше-менше. Коли заплатите, порубають, не заплатите, не порубають. Хоча у районному центрі Тячеві є газове опалення, та краяни все ж обирають альтернативні способи обігріву будинків. Дровами. Пічне опалювання. І електроносії, газ, плюс, слава Богу, є кальга, потім шпор. У нас автономне опалення, теплення. Так що ми вдома кладемо собі дрова і так готові, бо купили ми дрова. За словами пана Василя, приїжджого на Закарпаття, вирубка лісу – це велика проблема, яка буде актуальною до того часу, поки в Україні не знизиться ціна на газ. Треба дати газ по ціні доступній. Варто додати, що за прогнозами синоптиків, найближчим часом в Україні потеплішає. Ще прийде так зване бабине літо. Спартакіаду для особливих провели на Мукачівщині. 25 людей з інвалідністю на візках взяли участь у напівмарафоні. Свій заїзд вони присвятили Дню захисника вітчизни. З яким настроєм долали дистанцію, дивіться в сюжеті. Настрій бадьорий, усі готові до нових звершень. Хоч спартакіада для цих людей в житті не перша, кожне таке змагання для них особливе. Було досягнення, як кажуть, не перші, але призові. То буває. А так, більш-менш. Крім цього віду спорту марафону, я ще участвую в інших видах спорту. Там теніс, більярд. Це півмарафон, оскільки ми знаємо, що стандартний марафон 42 кілометри, а тут нема, тут біля 10 кілометрів буде. Тобто до Синяка і обратно ми їдемо своїм ходом на активних візках. Для нас, візочників, це марафон – це випробування, тому що це тут їдемо на максимум, будемо казати. От і ці такі дальні такі дистанції, вони важко даються. Але вони добре нас загартовують, вони дають нам стимул, бажання боротися, пристосовуватися до цього життя. Серед учасників змагань не лише закарпатські візочники. Приїхали на спартакіаду навіть із Києва та Черкас. Це захід ми присвятили, щоб люди на інвалідних візках мали віру у себе і щоб мали стремлення рухатися, не засиджуватися по квартирах і потім мали можливість вести здоровий образ життя. Свій заїзд учасники приурочили до Дня захисника України. Це ж здоровий спосіб життя, це фізична активність, це дає нам позитив, заряд енергії. Як і в кожних змаганнях, для переможці підготували кубки та медалі. Та головний стимул, кажуть візочники, це перш за все перемога над собою. В рамках європейського проєкту «Карканоша. Татри Карпати» школярі з Польщі, Чехії, Словаччини та України відвідали Татринський національний парк. Познайомилися із його визначними природніми пам'ятками та поспілкувалися із гірськими рятувальниками. Чи сподобались дітям словацькі гори, розкаже Світлана Комлєва. Поїздка в гори для школярів, які приїхали до Словаччини в рамках європейського проєкту співробітництва «Карканоша. Татри Карпати» стала однією з найбільш емоційних подорожей. Вже з верхньої станції гірськолижного витягу відкривається неймовірна панорама. В цю пору тут нерідко можна побачити, як осінь зустрічається із зимою. Адже перший сніг на високогір'ї інколи випадає навіть в вересні.
Такі краєвиди, так класно з нею сторони, тут зима, з іншої тут ще осінь, так просто красиво, шикарно. Такого я ще не бачила, це вперше. Мені дуже тут подобається, тут дуже красиво вже осінь, а вже тут сніг, і мені тут дуже подобається. Рогачі – це рай для прихильників пішого туризму та велосипедистів, а ще лижників та сноубордистів. Тут прокладено багато туристичних маршрутів, а головне – тут всюди можна помилуватись унікальними краєвидами. Місце, де ми знаходимося, це територія Татранського національного парку, найстарішого парку Словаччини. Він був створений ще у 1949 році. Змоделювали рельєф, який ви бачите перед собою, льодовики мільйони років тому. Після того, як вони сходили, на окремих територіях залишились ізольовані місцини, де збереглась унікальна флора та фауна. Тут можна зустріти такі види тварин та рослин, які не живуть більше ніде в Європі. Найцінніша із них – сарна, символ Татр. Це унікальний вид, оскільки після льодовикового періоду тисячоліттями він розвивався абсолютно ізольовано. Унікальними видами рослин та тварин опікуються працівники Татранського національного парку, а от про безпеку туристів дбають гірські рятувальники. Їх задача – відшукати заблукалих мандрівників та надати допомогу тим, хто травмувався в горах. У нас працює 7 гірських рятувальників, але є ще 30 добровольців із місцевих сіл, які також можуть долучитись до роботи. При потребі ми викликаємо гелікоптер. За попередній сезон ми надали допомогу понад 150 туристам. Взимку найбільшу небезпеку становлять лавини, а влітку – блискавка. На оснащенні у рятувальників також 2 позашляховики, кілька скутерів та снігоходи, а ще спеціальні ноші. Для школярів провели майстер-клас, як ними користуватись. На службі у рятувальників є ще один помічник – чотирилапий. Він рятує людей, які потрапили під лавини. А це наш Ронні. Він може відчути запах людини за 200-300 метрів. Він наш великий помічник. У деяких випадках він дуже допомагає. Щоб люди не забували про небезпеку, яка чатує в горах, та в пам'ять тих, хто там загинув, неподалік адміністративного будинку рятувальники створили невеликий меморіальний парк. На кам'яних брилах викарбовані прізвища працівників лісового господарства, які зберігали природні надбання національного парку, людей, які загинули в горах, та рятувальників, які усе своє життя присвятили допомозі іншим. Наразі у мене все. Завтра ви дізнаєтесь про таке. Оновлений дитсадок. Ремонт триває. Виготовлення віників – сімейне хобі. Я ж з вами прощаюсь. Бережіть себе та будьте у курсі всіх новин разом з телеканалом М-Студіо. Бувайте!